Вітаю, друзі! Інформаційний марафон «Непереможний вітер» в ефірі. Мене звати Марія Тарасенко. І у нас в гостях Олена Горобець, координаторка волонтерського руху «Вулик». Одягають і забезпечують наших хлопців ЗСУ одягом. Олено, вітаю! Добрий день! Розкажіть, будь ласка, «Вулик», що це таке? Хто ці дівчата, які допомагають, і що саме шиєте? Ну, дивіться, з самого початку, коли почалась... Ну, цей етап війни, я не кажу, що почалась війна, а коли почався оцей етап війни, ми чітко зрозуміли і знали, з чого нам треба починати і що нам взагалі потрібно. Чому? Тому що у нас є досвід, ще починаючи з 2014 року, ми займалися волонтерською діяльністю і саме займалися пошивом одягу. Тоді було ще складніше, тому що зараз вже був досвід. От, ми почали з першого дня, 24 числа ми прийшли на роботу. Трошечки були такі в розпачі, в непонятці, але прямо починаючи з наступного дня почали вже шити. Спочатку приходили вчителі, які працюють в цьому навчальному закладі, де ми працюємо. Потім почали підтягуватись вчителі з інших шкіл. А потім пішло, знаєте, як от земля слухом повниться. Почали приходити люди навіть просто з мікрорайону, учні, які навчались у нас в закладі. І так сформувалась команда досить об'ємна, досить велика, досить працьовита, професійна. І ну, дуже багато епітетів можна добрати до нашої команди. Ми почали спочатку шукати, ну, зрозуміло, що одяг – це взагалі завжди на часі. А саме, велика кількість ми зараз шиємо, велику кількість футболок, огромну кількість панамок, тому що на вулиці дуже жарко. Спеціальні такі маскітні сітки, які хлопцям дуже також у нагоді. Шорти, ну, нижню білизну. А починали ще й з того, що дуже велику кількість шили піжам для шпиталя, для обласної лікарні. І також передавали їм туди, тому що коли хлопців привозять, то треба їх щось переодягати. Це вже цього року? Да, так, так, так. Я так розумію, це дуже великі об'єми. Скільки у вас дівчат працює? Ну, от сьогодні я вам точно можу сказати, от сьогодні на роботу прийшло 24 чоловіки, але спочатку було ще більше. Зараз ну, трошечки люди почали виходити вже на роботу, почали трошечки ну, працювати, заробляти гроші, тому що наша робота абсолютно безкоштовна. Ну і звідси виходить те, що ми робимо, ми віддаємо ЗСУшникам повністю безкоштовно. Єдине, що ми іноді, там, коли там десь я буваю, десь розповідаю про свою роботу, я кажу, ми працюємо на гроші донатські. На донати, да. От тканина все одно якби безкоштовно не дістається, так. Ті самі нитки, якісь розхідники. Так, так. От яка потреба взагалі у коштах, у тканині, можливо? Ну, дивіться, ну так, щоб ви розуміли, що одна закупівля тканини – це може бути до 20 тисяч. Тобто це 2-3 рулони тканини для футболок і 1-2 рулони для панам. Це велика кількість грошей, але, ну, дякуючи Господу Богу і людям, які навколо нас, ми ще не одного дня не стояли. Тобто у нас кожен день знаходиться, знаєте, що начебто кажу сама собі, Боже, що робити, гроші закінчились, нема ж де взяти. А тут раз, і от мені, наприклад, похресниця тиждень тому прислала $1000 з Америки. І ми тут же закупили велику кількість тканини. Ну, і такі люди дуже допомагають. Звернусь до глядачів, донатьте «Вулику», вони допомагають одягати наших хлопців. Дуже важливо. Олена, скажіть, а от хто до вас звертається? Самі хлопці пишуть чи через волонтерів? Ну, ми найбільше співпрацюємо з волонтерським центром «Серця матерів» «Кропхаб». І ми туди кожен день, у нас, як знаєте, ну, скажімо так, план –
обов'язково відвести туди певну кількість. Ну, зрозуміло, що дуже багато звертаються люди і просто хлопці, батьки хлопців, волонтери, які такі, ну, не такі розвинені організації волонтерські. Ну, от, наприклад, сьогодні мені з Устінівки зателефонували і попросили, у них 35 хлопців. І попросили одягти 35 хлопців. Ми дали майки, футболки, ну, балаклави, передали, приїхали, ну, як кур'єри, скажімо так, і передали на Устинівку. А коли, куди там звідти буде вже на гарячі точки? Це от, щоб, наприклад, це замовлення виконати, це цілий день треба працювати вашим волонтеркам? Ну, чесно кажучи, ми зараз вже вийшли на той рівень, що ми в день можемо відшити, наприклад, 150-160 футболок. І тому у нас є такий певний невеличкий склад, скажімо так. І зрозуміло, що коли приходять люди, що їм срочно потрібно, то ми заходимо в склад і даємо срочно. Ну, а так, то іноді замовляють, що дівчата, будь ласка, нам потрібно стільки-стільки. От зараз у нас є таке замовлення на 25 чоловік, повністю все, що у нас є, тому що хлопці формуються, відправляються туди на нульову позицію. От для їх підрозділу. До речі, хотіла запитати, а як з розмірами? Тому що є хлопці у нас худенькі, є такі богатирі, як так з цим? Ну, ми робимо такі, знаєте, розмірну одиницю таку 48/52. Оверсайз. Так, да, оверсайз. Але у нас, наприклад, ось на тому тижні, в кінці тижня, було таке замовлення на 5 футболок. Не то, що багатирі, а я вам навіть не можу передати, якого розміру. Десь приблизно 66-68. Тобто це дуже велике і дуже високе, тому що довжина виробу була футболки 90. Це, ну, як приблизно так, ну, на дівчинку це як платячко. Я знаю, що окрім там викладачів трудового навчання, там наших містян, які люблять жити у вас, ще і переселенці. От розкажіть трохи про них, з яких це міст жінки, дівчата? Ну, у нас є декілька таких дівчат, що постійно ходять. У нас є сім'я, мама і донька з Мілітополя. Вони у нас прийшли до нас вже більш як місяць тому. У нас є дівчина одна, ну, жіночка з Херсону. У нас є дві жіночки з Харкова. І, знаєте, перше, з чим вони приходять, що неможливо знаходитись, ну, вдома. І вони іноді, наприклад, прийшла дівчина, оця остання, що з Харкова, вона взагалі не вміла шити. Ну, а так, як у нас навчальний заклад, ми її навчили, зробили їй такий майстер-клас, і вона зараз з великим задоволенням і з, ну, більш-менш такою гарною сноровкою шиє. Шиє речі. Ну, тобто реально, якщо є там бажання, але немає навичок, можна навчитися. Ми можемо навчити, обов'язково. Обов'язково. Дуже дякую вам за інтерв'ю, таке тепле, і за вашу роботу, що ви робите для наших ЗСУ, наближаєте перемогу. І я вас, друзі, прошу, ми залишимо реквізити, куди можна буде надіслати гроші на тканину. Дякую вам за перегляд, до нової зустрічі.